І про наболіле. Мешканці п'ятого будинку, що по вулиці Степана Бандери, вже майже два роки страждають від підтоплення. Кажуть, причиною є безвідповідальність ЖЕКу, який не виконує своїх обов'язків. Детальніше наш кореспондент Владислав Семенченко. Підвал цього будинку, що по вулиці Степана Бандери, 82, вже майже два роки не експлуатується через проблеми з каналізацією. Звідти виливаються нечистоти. Вже практично два роки постійно несправності з каналізацією. Я живу на першому поверсі, все, що несправне в підвалі, це все чемно через унітаз, через душову, в умивальник і раковину в кухні, все йде назад. Всі нечистоти, все повертається. Періодично приходять, ремонтують, лагодять. Вистачає цього ненадовго. І знову ж таки, знову починається те саме. Каналізаційні труби, самі розумієте, які вони старі. І ми в себе в квартирі поміняли все, що можна було поміняти. Ми постійно визиваємо аварійну, постійно приїде аварійна, може приїхати через 5-6 годин, а тече страшне, як не в нашому під'їзді, то в першому під'їзді. І скільки ми звертаємося, скільки ми просимо, щось зробіть. Як переконалась наша знімальна група, підвал у жахливому стані. Ось ви бачите, як ремонтують у нас. А ось ви бачите, чим його ремонтували до цього. Просто вставляли пляшку. Відповідно, через деякий час пляшка вивалювалась і, як нам розказали власне мешканці будинку, все далі виливалось сюди у підвал. Прокоментував ситуацію начальник ЖЕКу, що обслуговує цей будинок. Але він запевняє, винні самі мешканці. Вони порушують правила експлуатації каналізаційних мереж. Проблема полягає в тому, що як в правилах користування каналізації. Коли сантехніки приходять на виклик, що мешканці дзвонять, що там забита каналізація, як правило, завжди витягають або тряпки якісь, або на сьогоднішній день вже почалися закрутки, це і кавуни, і шкірки, і динь, і так далі. На сьогоднішній день дану проблему оперативно ліквідовано, там хтось витягнув самовільно чіп з каналізації, де спеціальне місце для чистки, але його забили назад, поставили на місце, і каналізація прочищена. Крім цього, в цьому будинку проходить транзитна каналізація, яка повинна була би ще за радянських часів повинна здійснитися заміна цієї каналізації при переключення до зовнішньої мережі. Але на сьогоднішній день коштів міська рада на такі речі не мала і проблема залишається. При проживанні в багатоквартирному будинку мешканці повинні правильно користуватися інженерними мережами, а саме системою каналізації. У нас на нашому сайті є правила користування каналізації, які ми на дошках оголошень час від часу поновляємо в кожному будинку. Отже, чи вирішать проблему? Питання риторичне. Тільки от мешканцям будинку від того не легше.